Еще сына, ни жены, ни внуков не дождался. Только одного. Ой, боже мой, я уже не знаю, что говорить. Ой, боже мой. Такое будет. Я думала, пожалуйста, я вас прошу, сделайте. Это я говорю, украинская жінка, мать двоих детей и внука. От всех жен прошу и матерей, сделайте мир на земле, чтобы не было горя никогда никому, никому. Ни украинцам, ни русским, ни всей земле, планете всей. Я прошу, я хочу свет, я хочу жить. Все хотят жить хорошо. Где у меня радость? У меня нема радости, ни у кого радости немає. Цим журналістам, які висвітлюють ці події, і хочеться, щоб вони донесли людям ці крики. Під час окупації помирали люди. Багато людей були в машинах, які намагалися евакуюватися. Багато було просто від вибухів чи вистрілами вбиті і лежали на вулиці. Морг був забитий. Поховати людей на кладовище не було змоги, тому що до кладовища фізично не можна було доїхати. Розстріляли мирну оцю поховальну процесію і на цьому все завершилося.